Франція отримала новий уряд. Кабінет міністрів значних змін не зазнав. Утім, кількість його членів скоротилася з 37 до 31 особи. Окрім того, стало менше й державних секретарів. А ось функції більшості міністерств значно розширили. Оновлений уряд працюватиме більш динамічно та ефективно. Наступного року у Франції пройдуть президентські вибори. Тож до того часу Кабінет міністрів має показати власну дієвість, оскільки по завершенні голосування його склад знову буде змінено. В новому Кабміні Франції, як і в більшості європейських країн, дотрималися паритету за гендерними ознаками. У його складі 11 жінок Чотирьом із них довірили найважливіші державні посади. Окрім того, до оновленого уряду держави увійшли і представники опозиційної партії. Посаду прем'єр-міністра залишили за Франсуа Феййоном. Франсуа Фейон займає посаду прем'єр-міністра Франції з 2007 року. Це вже третій уряд, який працюватиме під його керівництвом. Він член партії Союз за народний рух. Саме її очолював Нікуля Саркозі до того, як став президентом. Утриматися на посадах пощастило не всім. Ініціатора пенсійної реформи та колишнього керівника міністерства праці Еріка Верта відправили у відставку в найближчі два роки. Оновлений склад міністрів Франції поставив собі за мету будь-якою ціною уникати масштабних акцій протесту в країні.